Вилково прошел гастрономический фестиваль под открытым небом «Дунайские гостиные». Гостей праздника угощали национальными блюдами и деликатесами. Люди пробовали лягушачьи лапки, мамалыгу, десерты из клубники и местное вино. Был установлен национальный рекорд. Сварили сразу 5 тонн ухи. Масштабное кулинарное событие посетило несколько тысяч человек. Вы знаете, я уверен, что вот той шлях розвитку, який мы почали, він 100% саме розвитку в туризму, він 100% відкриє Україну, відкриє Одеську область по-новому всьому світу. Сьогодні ми проводимо гастрономічний фестиваль Вілково. В іншому районі проводиться фестиваль бринзи. Буквально за місяць ми будемо проводити винний фестиваль в Одесі. І все це наша Одеська область. 4-5 видів риби. Вчера и сегодня 2 дня чистили, наши дети работали. Мы очень довольны, у нас очень классная команда. Гостям фестиваля провели кулинарные мастер-классы от известных шеф-поваров и лекции от фуд-блогеров, рестораторов и краеведов. На фестивале побывал министр культуры Евгений Нищук. Он отметил рекордное количество национальностей, проживающих в Одесском регионе, который, по его словам, делится своими культурными и гастрономическими традициями друг с другом. Про Вилково, про славну Одещину, про славну Бессарабію вже ходять легенди. Ми доїхали сюди по дорозі, яку зробили в короткий термін. Багато було розмов про те, що вона потрібна, і ще рік тому назад її не було. Тепер це дасть можливість справді багатьом туристам їхати сюди. Я буду розповідати особисто, буду писати на урядовому порталі про те, що це фантастичний край, куди треба їхати.